Друзі, а зараз ми в районній бібліотеці. Тут плететься, в'яжеться сітка нашими друзями, працівниками бібліотеки, людьми патріотичними. І мені здається, якість їхньої роботи особлива, дуже гарна якість роботи. Я не хочу порівнювати з іншими, але я дуже радий, коли якість роботи є. Ось ми показуємо вам, покажемо зараз цю, як воно розміщена, сітка. Ось зблизька якість трошечки покажу роботи. От, ось так. Ось так. Сітка розтягнута практично на всю довжину. Ось бачите, на всю довжину вона майже, і це допомагає в роботі, бо її не треба буде там рухати. По довжині вона майже готова, отака і буде. По довжині трошечки ще лише буде чуть-чуть трошечки розтягнутися, і все. Все інше тут є. Дуже зручно тут людям працювати. Мені здається, що якщо працівники культури, інші працівники допоможуть бібліотечним працівникам, то тут буде просто конвеєр. Я знаю, в Вінниці, в одній з бібліотек в читальному залі, так налагодили роботу, і ми за їхнім прикладом тут у Ямполі також це робимо. Дівчата, може ви представитеся, скажете, от хто ви? Щоб люди... Працівники бібліотеки. Ну, дуже мені якість подобається. Головне, щоб вона працювала, ця сітка, щоб вона маскувала наших воїнів, а не демаскувала. Я думаю, якраз вона буде і так працювати. Що ще би хотілося попросити? Головне, шановні ямпільчани, це ми вам показуємо, ті, які... Читачі бібліотеки районної, діти, які ходять у дитячу бібліотеку, приходьте, будь ласка, сюди. Це і патріотизм, і спілкування, і я маю на увазі дітей, колись ви виростете і скажете, от була війна, і я малою дитиною ось таку серйозну патріотичну роботу робила. Так що я запрошую вас і ваших батьків сюди, в районну бібліотеку, кувати нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!